Вітаю вас, шановні телеглядачі. Початок літа традиційно асоціюється у нас із Днем захисту дітей. Свято має відносно недавню історію, тому що запропонували його запровадити у 1949 році у Парижі на Конгресі демократичних федерацій жінок. А реально почали святкувати з 1950 року. Пізніше до цієї ініціативи приєдналася Організація Об'єднаних Націй, яка проголосила, що права дитини, її здоров'я, захист і так далі – це пріоритети її діяльності. Якщо говорити про офіційний календар дат України, то це свято з'явилося у нас 1998 року. Я маю на увазі вже незалежну Україну і маю на увазі указ другого президента України Леоніда Кучми на цю тему. Зрештою, однакових підходів щодо відзначення цього дня в світі не існує. Дуже різні. Для когось це додатковий привід потішити свою малечу або розвагами, або смаколиками. Ну, наприклад, прем'єр-міністр Польщі традиційно влаштовує з цього приводу пікнік. Така всепольська акція. А в інших країнах це привід для того, щоб додатковий раз озвучити ті проблеми, які існують у дітей, і ті права, які потребують захисту. В деяких країнах це є поєднані речі, до того ж проголошується цей день вихідним. Ну, наприклад, він вихідний у Китаї і в Південній Кореї. В Північній Кореї в цей день проводять парад. Дітей наряджають в військову форму, їхні велосипедики облаштовують наче військову техніку і таким чином розважаються, ну, не була б це Північна Корея. В Європі все-таки вважається, що права дитини і їх захист, і навчання цьому дітей – це перший крок до того, що вони з часом стануть гарними громадянами. Але практика показує, що, як і скрізь, в цьому є свої перекоси. Ну, щоб ви розуміли, німецькі діти активно скаржаться на своїх батьків. Вони це роблять в дитячих садочках, в школах, в центру захисту прав дитини. Можуть звертатися в муніципальні органи. І для дітей, і для батьків це закінчується іноді плачевно – штрафами. А у Швеції навіть позбавленням батьківських прав. Ну, щоб ви розуміли собі ситуацію, щороку у Швеції 20 тисяч дітей потрапляє у притулки. Після того, як вони самі ж поскаржилися на своїх батьків, або соціальні інспектори виявили якісь речі, які, на їхню думку, не асоціюються з сім'єю. Які речі? Ну, звичайно, насильство, але є і інші приводи, ну, як для нас, можливо, дивовижні. Наприклад, якщо інспектор вважає, що батьки не надто інтелігентно поводяться із дітьми, це є привід для того, щоб батьків позбавити батьківських прав. Відновити їх дуже складно. І цьому є парадоксальна причина. Виявляється, коли дітей передають під опіку іншим, то держава на це виділяє великі гроші, і тому відвоювати дитину і гроші дуже важко. Ну, от така от ситуація. Ще одна річ, яка надзвичайно турбує європейців – це насильство над дітьми і заборона його, звичайно, на сьогоднішній день. 52 країни мають прямі закони, які забороняють насильство над дітьми, застосування різних видів тілесних покарань. Ну, наприклад, в Німеччині, якщо така ситуація виявляється, то на батьків можуть накласти штраф у 2800 євро. Зрештою, ще одна проблема, про яку також багато говорять європейські, американські дослідники, це те, що насильство, як правило, веде до того, що дитина замикається в собі, в перспективі агресивна, неконтактна, некомунікабельна і, зрештою, сама теж починає практикувати насильство, коли стає батьком. Так що, бачите, наслідки негативні. Ну і, звісно, багато в Європі і в Штатах говорять про дитячу бідність. Як це не дивно звучить, тому що якось бідність і Європейський Союз у нас не асоціюється, але факт залишається фактом. Діти бідних родин страждають. В цьому переконані європейці. Німці, зокрема, за допомогою калькулятора підрахували, що якщо дитина в бідній родині живе, то це означає 100%, що вона не буде мати якісної дошкільної освіти і шкільної освіти. Більше того, вона не зможе отримувати, скажімо так, певну освіту в позаурочний час, ну, тобто відвідувати мистецькі, спортивні гуртки, ну і так далі. Це, звісно, відображається на ній. З іншого боку, якщо дитина живе в бідній родині, то вона дуже страждає в емоційному плані.
Ну, доведено вченими, науковцями, що страждання дитини в емоційному плані з приводу бідності навіть більше, ніж дорослої людини. Ну і ще один момент, який пов'язаний з бідністю, і це також доводять чисельні дослідження, це те, що якщо дитина живе в бідній родині, то це великий ризик того, що вона якраз то і зізнає і насильство над собою, емоційного, і фізичного, ну і зрештою втрачає великі перспективи на майбутнє. Не знаю, чи знають наші керівники про такі дослідження, але факт залишається фактом. На сьогоднішній день в Україні 58% громадян вважаються бідними. І, очевидно, приблизно така ж кількість сімей. Це офіційна статистика. Тому, напевно, годі говорити про права дитини і їх захист в нашій країні в ситуації, коли, власне кажучи, показники бідності такі високі. Натомість День захисту дітей, 1 червня, хороший привід попіаритися, поговорити про потрібне і наболіле нашими політиками. Хоча політики в Європі – це відповідальні люди, політики у нас – це е-декларанти. На цьому все. Удачі вам і до зустрічі.